у моїй програмі. В 99-му році я поступив на той час ще Київську консерваторію імені Петра Ілліча Чайковського до заслуженого артиста України Василевича Юрія Володимировича. В цей самий період паралельно я почав займатися на саксофоні. За мій творчий шлях я став лауреатом декількох регіональних та міжнародних конкурсів. Також у мене був досвід роботи в різних колективах, як в духових, так і в симфонічних оркестрах. Квартет саксофоністів – це унікальний жанр. Це як міні-оркестр, який об'єднує в собі різнобарвність кольорів. Квартет саксофоністів «Sax Kings» – це баритон-саксофон Олександр Базел, тенор-саксофон Олег Заремський, альт-саксофон Михайло Заїкін та сопрано-саксофон Володимир Гойсак. Ми багато гастролюємо як по Україні, так і за кордоном. На даний момент наш репертуар досить широкий, він включає в себе як класичну академічну музику, так і популярну джазову музику. У моїй програмі. Music.
Нагадую вам, сьогодні у Галкліпі музиканти квартету саксофоністів «Сакс Кінгс». Ми продовжуємо нашу розмову. У моїй програмі. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Мене звати Володимир Гойсак. Я граю в квартеті саксофоністів «Сакс Кінгс» на сопрано-саксофоні. Родом я зі Збаращини. Почав своє заняття на саксофоні ще в Зварецькій музичній школі у Ростислава Дикого, але вже згодом продовжив своє навчання в Тернопільській музичній школі номер 2 у пана Малиновича Володимира. От по закінченню музичної школи Тернопільської я поступив у клас Євгена Йосиповича Гайди, музичне училище Тернопільське, де навчався у пана Гайди 4 роки. По закінченню музичного училища я вже поступив в Національну музичну академію України імені Петра Ілліча Чайковського до заслуженого артиста України Василевича Юрія Володимировича, де зараз і продовжую своє навчання, але вже в асистентурі стажування, яку в цьому році закінчую. От також в цьому році я вже викладаю в Національній музичній академії, вже є свої студенти. Вже крім такої творчої діяльності, веду педагогічну діяльність. Ще з училищних років, коли я навчався у пана Гайди Євгена, я брав активну участь у музичних конкурсах, на яких я займав дипломи і також ставав лауреатом регіональних і міжнародних конкурсів. Вже в майбутньому в Національній музичній академії став лауреатом декількох міжнародних конкурсів по класу саксофона. От, на сьогоднішній день також готуюся до конкурсів плідно, як тепер вже і квартетом саксофоністів, так і сольно. Завжди радий приїжджати додому в Тернопіль, зустрічати своїх рідних, батьків, також викладачів. Завжди все життя їм буду дякувати за ту роботу, яку вони вклали в мене, в те, чого вони мене навчили, яким я знаннями, якими я користуюся все життя. Моє побажання буде слухачам і глядачам класичної музики, які її люблять, які її слухають. Цінуйте працю музикантів, тому що це є важка насправді праця. І моє побажання буде дітям, учням, студентам, які тільки почали навчатись музиці. Цінуйте працю викладачів, тому що це також дуже важка праця. У моїй програмі. Всім привіт, мене звати Міша Заїхін. Родився в місті Сімферополі, Автономна Республіка Крим. Почав свій творчий музикальний путь з 9 років в музикальній школі номер 3 у замечательного педагога, професіонала, чоловіка, знаючого свого діла, Русанова Лілі Леонідовни. За період обучения в музыкальной школе в протяжении 5 лет я достаточно много чего достиг, много где побывал в разных странах, включая Францию, Польшу, Австрию, Германию, Турцию, страны СНГ, в чем я очень благодарен, она много для меня сделала, большой поклон за это. После музыкальной школы поступил в Киевскую среднюю специальную музыкальную школу, интернат имени Лысенко, к заслуженному артисту Украины, доценту Юрию Владимировичу Васильевичу, где проучился 3 года. За этот период также много где побывал, на многих концертах, поиграл в разных составах, дуэтах, трио, квартетах, ансамблях. После 10-летки поступил в Национальную музыкальную академию, раньше называемую консерваторией, где сейчас на данный момент являюсь студентом 5-го курса академии и уже в этом году вот заканчиваю у того же педагога Васильевича Юрия Владимировича. У моей программе.